Спасителя Твоєго, Господи, не всі святі Твої спочивай. Молебен за загиблими у Першій світовій війні відбувся в обласному центрі біля пам'ятного хреста, встановленого на території залізничного вокзалу у 2018 році. На увіковічення пам'яті понад 10 тисяч воїнів з 19 країн Європи, поховані на Ужгородській землі в 1914-1918 роках. Поки ми маємо пам'ять, поки ми шануємо тих, хто захищав нас край, який би то не було війні, який то не був би час, ми живемо. Коли ми починаємо за них забувати, коли ми віддаляємося від них, ми віддаляємося не тільки від своєї історії, а ми забуваємо і про себе. Тому що як дерево без коріння, так і людина без історії не може жити. 11 година, 11 листопада – дата і час для акції обрана символічно. Саме сьогоднішнього дня, тобто 11 листопада 1918 року, в 11-й годині, була підписана угода про закінчення Першої світової війни. І, власне, цього дня активісти нашої організації, громадської організації «Ментобелум» зібралися тут для того, аби провести молебень, вшанувати пам'ять загиблих у Першій світовій війні, незалежно від країни їхнього народження, армії, в яких вони воювали. Місце також не випадково. Століття тому, протягом 4 років Першої світової війни, саме на цей вокзал прибували ешелони з пораненими і хворими. Поруч були розгорнуті дві військові шпиталі австро-угорської армії. Померлих ховали на цвинтарі, що позаду залізничної колії. За 4 роки тут було поховано 11 тисяч, я повторюся, 11 тисяч солдат Австро-Угорської армії, а також Російської царської армії військовополонених. Це вояки, це люди з 19 сучасних європейських країн. Тут лежать люди різних віросповідань, різного віку, різних національностей, але вони назавжди залишилися в нашій ужгородській землі. Військовий цвинтар Першої світової війни – це місце спільної європейської історичної спадщини. Акції шанування загиблих організатори хотіли привернути увагу громадськості до одного з визначних об'єктів історії в Ужгороді. Адже кладовище площею до 2,5 гектарів за комуністичних часів у 60-х роках було зруйноване. Відновити його нереально. Там прокладено дві колії, землі роздані під гаражні кооперативи, але пам'ять про воїнів вічна.